Сьогодні відкрилося відділення в найбільш постраждалому районі нашого міста Чернігова, Бобровиці. І ми дякуємо керівництву «Укрпошти» за те, що вони зайняли активну позицію, дуже швидко його відновили, бо воно постраждало, як і вся Бобровиця. Коли перші числа квітня я приїхала видавати пенсії тут з листоношею, це була переставна бригада, бо наша це вся будівля, вона була повністю розтрощена. По суті, ця наша будівля опинилася в епіцентрі бойових дій з 24 лютого, з першого дня війни. Практично все життя тут на цій пошті, то це було дуже боляче, ну, було сумно, було страшно. Ходила на роботу, кожного дня заходила, заглядала, що робиться. Так, звичайно, зробили дуже гарно, дуже красиво, дуже сучасно. Ми розуміли, що цю будівлю ми повинні якнайскорше відновити, тому що навколо дуже люди постраждали. І тут немає, дуже давно вже немає банківських установ, і ми тут потрібні. Вона як була тут, але відновили, ось таку гарно зробили. Дуже дякуємо, хто допомагав, вона дуже необхідна. А чи мені їхати на Аркасовську, тратити гроші на 30-те відділення, як ми війну отримуємо в марті місяці пенсію? Чи сюди? Звичайно, сюди. Тут же людей менше, тут же у нас район менше, ніж на 30-му відділенні. Звичайно, тут краще. Тут можна також купити продовольчу групу. Бо наразі торгівельні мережі, ви проїжджали, бачили, що ТБ закрите, інші вони закриті. Укрпошта підставляє плече нашим мешканцям, за що їм дуже дякуємо. Відкриття відділення приурочили до випуску ювілейної марки «Щедрик». Ця марка присвячена століттю всесвітньо відомого хорового твору «Щедрик» композитора Миколи Леонтовича. Для тих, хто цікавиться, важливо придбати цю марку. Тому ми б хотіли, щоб дійсно ті люди, які мають можливість купити цю марку, зробили перекази на підтримку Збройних сил України. Конверти з коштовною маркою організатори свята розіграли в лотерею. Приємний збіг обставин. Виграла у лотереї музична родина, яка любить співати той же «Щедрик». Ця пісня дуже важлива. Коли гарно, окопельно, в 3-4 голоси вона співається, то в любої людини, навіть без музичної освіти, ну, мороз по тілу, як то кажуть. Дійсно, ми чекаємо Різдва і чекаємо нового переможного року. І мені хотілося зробити свято саме для маленьких. Ми сьогодні з «Укрпоштою» разом вітали діточок на відкритті. Звичайно, вітаємо всіх зі святом і бажаємо, щоб наші свята були спокійні по всій країні. Ми розуміємо, що важко, але сподіваємося, що буде спокійно і ви знаєте, найголовніше привітання всім перемоги. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.